Вказаному напрямку в другому кварталі, переотримавши повноваження, ми проаналізували стан, актуалізували інформацію щодо відповідальних, щодо служб, створених на місцях, а також у зв'язку з кадровими змінами і процесом децентралізації влади і створення ОТГ. На сьогодні картина така. В усіх 25 районах, 6 містах та 31 територіальній громаді, визначено уповноважених осіб числа заступників голови органу владних повноважень, які несуть персональну відповідальність і робочі і організовують роботу в сфері запобігання протидії домашньому насильству і насильству за ознакою статі. В 6 об'єднаних територіальних громадах визначено відповідальну особу з числа спеціалістів або начальників структурних підрозділів. В минулих роках